Набрався мужності і передивився все інтерв'ю Давіда Арахамі, яке він дав пані Мосійчук. Знаєте, якби пересічна, ну як люблять інколи чиновники казати, людина, взяла телефон, там, TikTok, YouTube, неважливо що, і оці тези, що Давід наговорив, наговорила б у відкритий простір, я не знаю, що було б цією людиною. От не знаю, не знаю. Зараз ця людина могла би посилатись на те, що так сказав Давид, один із очільників держави. Але якби до інтерв'ю, за один день, отаке наговорить, ну, я думаю, що статтю точно припиляли б. Точно. Тому, от, з огляду на те, що це не був прямий ефір, що це була Наталка Мосійчук, при всій повазі, що це Давид був, якого по-різному сприймають українці, я думаю, що кожне слово, ну як не кожне слово, а кожна теза продумана до дрібниць. Інтерв'ю дано не просто так. Або суспільство до чогось готують, або прощупують щось. Тому що те, що говорив Давид, от, ви знаєте, це те, що багато українців думають, але в силу різних причин не говорять. В силу яких причин, я сказав, в цьому ж відео вище. Тому мені здається, суспільство прощупують. Бо хтось десь високо, мені здається, відірвався наскільки від суспільства, що не розуміє, а як там реально думають люди. От люди як думають? Бо одна справа, коли тебе оточують люди, які тобі розказують, люди думають, люди вимагають, кияни вимагають там і так далі. А інша справа, і соціологи там же тобі приходять, показують, о, 90%, 98%, 105% і так далі. А потім тобі потрібно приймати дуже складні рішення. І для того, щоб їх приймати, тобі потрібно вже знати, що реально люди думають. І думаю я, що оце інтерв'ю дуже гарно моніториться в частині коментарів по різним ресурсам. Що ж люди пишуть під цим інтерв'ю? От так, мені здається, намагаються зняти реальну думку людей. Тому що найвище керівництво розуміє, що кому б воно не дало задачу зробити моніторинг соціальної думки зараз, принесуть не реальні дані. Тому що просто будуть боятися принести об'єктивно, як воно є в суспільстві. Ну, але у нас є дія. Будь-яке питання можна винести через дію. І якщо це питання важливе, миттєво наберуться мільйони голосів. Миттєво. Просто мені здається, що це не зроблять в силу того, що офіційно те, що говорять, зокрема, соціологи, і те, що може бути реально, воно не співпадає. А це ніхто не покаже.